Давид та Артем прийшли на новий спортмайданчик. Розповідають, щодня займаються армреслінгом у школі. Відколи в селищі встановили вуличні тренажери, почали ходити сюди. Так, раза три тут вже були. Окрім столика для армреслінгу, кілька днів тому тут встановили столики для гри у шахи та 12 тренажерів. Там є тренажер, він найважкий і найкращий. Він більш качає руки. Облаштували спортивний майданчик у Сосниці завдяки міжнародному гранту від програми «Добре». Це другий проєкт саме для молоді, який втілили у громаді. Першою хвилею від «Добре» це був молодіжний простір, створений у бібліотеці, а уже друга хвиля – це вуличні тренажери. Який саме проєкт хочуть, вирішували разом. Молодіжна рада і відділ освіти провели серед молоді опитування. Молодіжна рада – це, скажімо так, наша віддушинка молоді, там, де молодь може відтілювати всі свої ідеї, всі свої проекти, що можна зробити в нас. За вуличні тренажери в нас там було, я вже точно не пам'ятаю, що 50-60% голосів. Громада профінансувала 10% від загальної вартості проєкту на встановлення, обладнання та облаштування майданчика. USAID, програма «Добре», 10 тисяч доларів програма «Добре» давала і від нас 10% співфінансування від нашої громади. Наразі тут довстановлюють лавки, саджають квіти та цементують доріжки. Стоянку для велосипедів також зробили в спортивному стилі. Важкоатлет з металу підіймає штангу. Тренажери всі українського виробництва, розповідає ландшафтна дизайнерка Людмила Кликова. Саме вона керує роботами на цьому майданчику. З першого дня, от тільки ми поставили цей воркаут, от як ввечері поставили, як хлопці прийшли, і не злазили вже жодного дня, і деякі кажуть, у нас три підходи – вранці, вдень і ввечері. І підходять, у них вже там є своя система, там вони тренуються. Дуже приємно дивитись на це, що краще, щоб вони були зайняті і були зайняті якоюсь корисною справою. А тепер ноги піднімають, спочатку зігнуті, вище. От тобі тренажер, дивіться, увага, тренажер для м'язів живота. Тут же тепер проводять і уроки фізкультури. Тренажерний, оцей, що в нас є комплекс цілий, він дає систематично займатися фізичними вправами. Коли їм буде задоволення, вони будуть приходити і обов'язково будуть працювати на тренажерах і будуть розвиватися фізично і всіх відношеннях. Досить цікаво, в принципі. Сподобався той дальній, там не треба ноги качати. Ну і канат сподобався дуже. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.